Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів ставку у головне наші операції з дронами та закупівлі на цей рік. Закупівлі усього, що необхідно силам оборони. Сьогодні доповідали щодо контрактів, тих, які вже виконуються, і тих, які заплановані. Це спільне завдання виробників зброї, наших урядовців та всіх, хто залучений, зробити цей рік рекордним щодо дронів всіх видів, а також суттєво наростити виробництво українських ракет, артилерії, всієї необхідної техніки. Я доручив збільшити кількість замовлень дронів, це вже виконується, наші арсенали – це одна з гарантій незалежності, як і влучність наших воїнів. І я дякую всім нашим підрозділам, які завдають ударів по території Росії, по військових об'єктах, по військовій логістиці окупанта. Все більше має бути таких важливих результатів. Хороший є також санкційний удар на цьому тижні. Я вдячний партнерам за це. Є американські санкції проти нафтового сектору Росії, санкції проти тіньового танкерного флоту, проти компаній, таких як Сургутнефтегаз. Це особистий гаманець Путіна. Також дякую за санкції проти функціонерів Росатома, і це важливо тиснути на російську атомку за те, що вони досі утримують в заручниках нашу Запорізьку атомну станцію. Велика Британія теж робить свої нові санкційні кроки, щоб обмежити доходи Москви від енергоресурсів. Є новий санкційний пакет і від Японії проти російського виробництва зброї. Обмежується постачання компонентів, деякі вагомі схеми, що підтримують російське виробництво зброї. Цими днями під час візиту в Італію теж говорили, зокрема, щодо санкцій. Італія принципово підтримує цей тиск на Росію. Я дякую за допомогу в блокуванні російських схем обходу санкцій. Також за спільну роботу в ЄС для продовження всіх форм примусу Росії до миру. Сьогодні також міністр оборони Умєров доповів щодо своїх перемовин на Рамштайні з партнерами. Наші оборонні коаліції, вони працюють ефективно. І ще один результат цього тижня – наші хлопці із сил спеціальних операцій, а саме тактична група номер 84, а також воїни-десантники взяли в полон 2 солдатів з Північної Кореї. Вони живі і вже доставлені в Київ в полон. Їх взяли на Курщині, і це було непросто. Інші військові з Північної Кореї та росіяни намагаються добивати своїх поранених корейців. І саме, щоб вони не потрапили в полон. Зараз ці двоє отримують медичну допомогу, спілкуються зі слідчими СБУ. Росіяни видають цим корейцям свої документи, але нікого цим не обмануть. Саме Росія робить все для продовження і розширення війни і буде за це відповідати. Слава всім нашим воїнам! Слава Україні!